Ну, хто бачить котика, подивіться, яку красу тут зробили. Тобто 10 хвилин зливаєш воду, 5 хвилин миєшся і заплатив за всі 15. Що по наркоманам? Ходять, закладки шукають. Так, подивіться на цю красу. Ніхто нас тут не покусав, не побив, не обікрав. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Я продовжую досліджувати місто Київ, його райони, мікрорайони, історичні місцевості і ореол проживання звичайного киянина. Саме тому я сьогодні знаходжусь в Святошинському районі. Це Микільська Борщагівка. Здається, це Святошинський район. А у мене на каналі вже було одне відео з Микільської Борщагівки. Ми гуляли по 12-му мікрорайону. Якщо не дивились, то обов'язково подивіться відео ось тут. Це було ще взимку. А сьогодні ми будемо дивитися 7-й мікрорайон. Як бачите, мікрорайонів тут багато. Будемо ми гуляти разом з місцевим мешканцем, який, наскільки я розумію, все життя прожив на Борщагівці. Частенько пишуть в коментарях, що а нащо взагалі запитувати не киян про те, як їм живеться в Києві. Але я ще раз хочу нагадати, що мета моїх відео не показати якийсь історичний контекст, як тут щось колись було, і право надається тільки тим, хто народився і виріс в Києві. Ні. Мене цікавить те, яким місто є сьогодні. І інколи навіть приїжджі люди можуть бути більш об'єктивними, ніж самі кияни, тому що для киян це їх дім, і вони можуть закривати очі на багато негативних моментів, а люди, які сюди приїхали, вони просто сприймають цей простір таким, як він є, і часто це більш корисно, тому що наша мета – дивитися реалістично на всі негативні і позитивні сторони Києва і думати, що з цим можна зробити, як це можна покращити, чи потрібно щось покращувати. Отже, сьогодні ми будемо шукати відповідь на ці запитання і будемо гуляти по 7-му мікрорайону, як вже сказав, Микільська Борщагівка. Тож, сідайте зручненько і поїхали. Мене звати Микола, мені 30 років, працюю директором одного з магазинів великої мережі електроніки. Живу на Борщагівці вже все життя, по факту всі 30 років. Жив спершу на початку Борщагівки біля Героїв Космоса, потім з дружиною переїхали сюди, на цю частину, де ми зараз знаходимося. Жили спершу в одному будинку, нас через рік виселили. Через певний час знайшли одразу квартиру в сусідньому будинку, переїхали, тут вже знаходимося 7 років. Раніше ти жив теж на Микільській Борщагівці? Так, на Микільській. Якщо от ми зараз знаходимося біля Курбаса 5А, і ось там трошки далі знаходиться будинок 16-поверховий, в цьому будинку проживав раніше. Чому ти шукаєш житло саме на Борщагівці? Не було думки про те, що буває так, що людина живе все своє життя, їй цей район так остогид, і коли вже можна зняти житло, нарешті я зніму десь там ближче до центру, чи Голосіївське, чи ще щось. А ви чому ви тут шукаєте і знаходите? Хочу одразу сказати, що просто Борщагівка у всіх викликає певний якийсь такий відразу. Всі бояться Борщагівки, але в тій частині Борщагівки, в якій знаходимося ми зараз, це прям чудове місце в плані інфраструктури, в плані транспорту і подібних речей. У нас одразу поруч проспект Леся Курбаса, по якому проходить швидкісний трамвай. По факту це те саме наземне метро, яке не залежить ні від трафіку, ні від якихось там погодних умов, подібних речей. Відповідно, ти завжди знаєш, що ти виходиш, спокійно доїжджаєш там по траєкторії там до того ж метро, до політеха, наприклад, найближчої зупинки. Це перше. По-друге, в цій частині безпосередньо Борщагівки поруч там в 15 хвилинах є абсолютно не все необхідне. Декілька великих супермаркетів, там якийсь невеличкий торгівельний центр, нові пошти, ларьочки, все в пішій доступності, все дуже поруч. А ось цей великий магазин електроніки є поруч, в якому ти директор? Ні, безпосередньо моєї мережі тут поруч немає, але працюю, мені добиратися от якраз на швидкісному трамваї 25 хвилин буквально до індустріального моста. Ти на авто не їздиш? Немає в тебе автомобіля? Немає. Отут одразу бачимо таку картину, та запарковані, як завжди, на зеленій зоні, майже ось впритул до дитячого майданчику, гаражі якісь напіврозвалені. Да. Як ти до цього ставишся? Паркування – це болюча тема. Це зараз ми ще знаходимося в будній день, о 2-й годині дня. Так. Це майже нікого немає, грубо кажучи. Пуста парковка. Тут
запарковано все постійно, по вечорам місця, напевно, знайти неможливо. І навіть коли ми там задумувалися, можливо, про покупку автомобіля, просто-напросто банально зупиняє те, що його немає де ставити, якщо розглядати цей, безпосередньо цей район. Навіть до того доходить, що буквально недавно була ситуація, до дружини приїжджала сестра на автомобілі, також там буквально будній день, якісь робочі години, вони стали біля там одного з під'їздів. Через 2 хвилини вибігає жіночка. Ви тут надовго? Ви і так зараз ж їдете? Окей, 15 хвилин. Все хорошо, тільки ж ви поїдьте, тут місце заброньоване. Ну, тобто, у всіх тут свої місця, натягнуті проволоки, там, під замочками, під цьому. Ну, в принципі, як в більшості спальних районів, де, коли вони будувалися, ніхто не розраховував на те, що буде стільки автомобілів, як зараз. Зрозуміло. Отже, будинок, конкретно цей, в якому ви зараз живете, 71-го року, і взагалі весь цей мікрорайон, він фактично в один період побудований десь кінець 60-х, початок 70-х років. Це цегляний будинок, правда? Цегляний, так. Угу. Це цегляний. В основному тут всі от ті, що 5-9-поверхові будиночки, вони цегляні. 16-поверхівки тут це йдуть уже панельні. Але в основному всі майже однакові. Ну і ми там будемо ще крізь один, напевно, проходити. Він також панельний, там 9-поверховка, дуже велика. На всю сторону мікрорайону, грубо кажучи. І що скажеш про ваш будинок? В цілому, поганого нічого не можу сказати. Як і завжди, проблеми старих будинків – це комунікації. Електрика вся дуже стара. Ми тут знімаємо квартиру не з дуже свіжим ремонтом, проте, ну, тобто, електрика – це велика проблема. Вона вся що, стара. Вона не витримує, вибиває? Так, вона не витримує, да? Там, вибиває. Ти дуже мало розеток, в тебе все постійно в подовжувачах. Банально не можна в багатьох місцях не передбачені розетки, там би вони, де зараз вони були б актуальні. Та сама ванна кімната, наприклад, поставити бойлер. І банально його навіть немає звідки протягнути. Найближча розетка до ванної це там на кухні, і це дуже багато роботи, певно, треба буде. Ну і плюс там старий щиток, до якого ти нічого не заживиш нового. Але із хорошого досить тепло, коли працює опалення. Зараз опалення вимкнули, в принципі, терпимо, ага. Поки погода гарна. Проблема ще ось цих будинків безпосередньо – це сиро дуже. І сама велика для мене загадка і сама страшна річ – це те, що чомусь в ванній кімнаті сушка для рушників, вона чомусь в опалення зроблена. Тобто вона працює лише тоді, коли опалення. Вона не під гарячу воду. Ну, знаєш, не факт, що вона була так по замовченню. Тобто, можливо, це самі мешканці собі таке схоже. Зробили. Воно не виводиться ніде. Воно окремо йде, окремий стояк. Вона ніде не там не комунікує з системою опалення. Скоріше, ну, все це так передбачено. Це ситуація, скажімо так, не унікальна. Я таке бачив і в інших будинках. Так, я розумію, але це дуже незручно, тому що влітку... Влітку можна посушити ось тут на матузочках. Все зайнято, але та, але просто-напросто в тебе постійно сиро в ванній, особливо влітку, коли підвищується сирість. Це така досить проблемка, там пліснява, подібні речі. А електросушарку ставити – це ціле діло, да, так, тому це треба електрика, ремонт. Електрика не передбачає цього зовсім. Вода гаряча – це також проблема, тому що у більшості стоять, хто там робить ремонти по стояку, наприклад, стоять бойлери, і відповідно те постійні проблеми з гарячою водою. Вона є тільки в години пік, коли там всі користуються, грубо говоря, там після 6 до 10. Після 10 тобі треба 5-7 хвилин стояти, спускати воду для того, щоб вона з'явилася. Це теж ну не зовсім зручно. А будні... за яку ти платиш, як за гарячу? Да, і за яку ти платиш, звісно, за яку за гарячу. Тобто 10 хвилин зливаєш воду, 5 хвилин миєшся і заплатив за всі 15. Да, це стандартна теж ситуація. Така. Трошки неприємно. Але в цілому дуже поганого нічого сказати не можна. Ліфти працюють? Так, да, ліфти працюють справно, періодично ламають, але ми там з дружиною постійно викликаємо. Я так дивлюся, більшості мешканців, ну, знову ж таки, враховуючи, що багато пенсіонерів, постійно самі викликаємо там аварійні служби, постійно залишаємо заявки на 1551, коли там не працює щось, там постійно треба лагодити через парковки заборчики, недавно теж приходилось. Ну і велика проблема тут ЖЕК, і ніхто ні за що не відповідає. Зламали заборчик, дзвониш, там залишаєш заявку, і вони не можуть знайти, хто має це відремонтувати, тому що ЖЕК за це відповідальність не несе, ніхто за це відповідальність не несе. Розумію.
зрозуміло. Ну, йдемо дивитися далі. Ще можу відмітити, що тут багато дерев таких високих, висотою з 9-поверховий будинок фактично, тому влітку у вас тут, мабуть, прикольно. Ця сторона, вона ж північна. Тут, в принципі, сонця не дуже багато в цій частині. У нас вікна виходять на зворотню частину, на південну якраз. У нас цілий день сонце, ми живемо на 6-му поверхівці, але також там дерева досить високі, є грушки, які доростають там майже до нашого поверху. Вони нам не закривають сонце, проте там ще трошки можна дотягнутися, взяти грушку десь з дерева, з найближчого. Будинок, в якому проживає Микола, зараз має в продажу одну квартиру. Це будинок 71-го року, цегляний, централізоване опалення, 9 поверхів і 2,5 метри висота стелі. Двокімнатна квартира тут коштує 49 тисяч доларів. Це старенький ремонт без меблів, тобто, скоріш за все, ще треба вкладати багато грошей в меблі, і при цьому виходить, що 1 метр коштує 1000 доларів. Як на мене, зависока ціна, але потім подивимося, які ціни в сусідніх будинках. Ось, до речі, в сусідньому будинку тут у декого навіть свій палісадничок такий, прям з серйозним парканом із арматури зробили. Ну і займаються озелененням. Та й тут такі приємні кущики ростуть. Це, я так розумію, новобудова 2000... цього даного мікрорайону, да. Найновіший будинок. Це будинок, якщо не помиляюсь, десь 10-го року, трошки, можливо, раніше він був збудований. Також цегляний, хоча і багатоповерхівка, там у них від 16 до 18 поверхів, в залежності від корпусів. Але так, да, він новий, гарний. В принципі, у них все досить так ухожено, все гарно зроблено. Я так розумію, що тут, скоріш за все, у них ОСББ, і там є кому займатися територією безпосередньо навколо будинку. Ну, єдине, що він стоїть прямо вже біля проспекту, да. Тут завжди шумно, ці автомобілі, гази, трамвай. Може, трамвай не найбільше зло, але машини постійно тут шумлять. Ну, трамвай, він найбільш шумний, я скажу так. Він досить, його чутно, добре чутно. Ну, але він, бачиш, зараз немає трамвая, але шум постійний від автомобілів. Да. Ну, і зручного те, що, знову ж таки, новобудова передбачена зазвичай от перший цокольний поверх, який під всякі магазинчики. Ну, із цього, я так розумію, у вас тільки нова пошта цікавить. Із цікавого, так, да, тільки нова пошта. Ну, інколи банки можемо там, коли потрібно щось поміняти гроші чи щось зробити. Але, так, да, нова пошта відкрилась, вона, по-моєму, роки 3 назад, і прям це було зручно, супер стало, тому що до цього найближча нова пошта знаходиться через дорогу, там дитячий світ є, і от найближча була там, або взагалі в іншу сторону. А перейти через дорогу, це треба це аж іти, тут от підземний перехід є. Тут підземний перехід, і трошки далі, або через міст. Так, в сусідньому мікрорайончику бачу якесь нове спортивне поле. Не дуже нове, йому десь років, напевно, 5-6. Але да, також тут невеличкий сквер, там, але пам'яті героям невеличка. Плюс зробили баскетбольний майданчик, все досить також цивільно, все гарно облаштоване, спортивний майдан, баскетбольна площадка. Діти постійно там грають, тренуються. Ми, чесно кажучи, туди і не ходимо навіть. Ми на цю сторону майже і не переходимо через цю дорогу. То вже інший дістрикт. Да, да. Так, тут в цьому будинку я бачу якась тут амбулаторія. Да, тут поліклініка. Це державна? Державна поліклініка, так. Теж дуже зручно, що вона прямо біля дому. Тобі не треба нікуди ходити. І ти туди ходив? Так, да, ми там приписані, декларації клали з лікарями. Бачите, але... який довелось пандус робити, щоб туди заїхати, цілий місток. От, але да, що поробиш? Тепер такі норми. Це теж поліклініка йде в нижньому рівні. Я так розумію, що це їхні ж там якісь, може, лабораторія знаходиться, ну, чи якісь. Цим... Ну, це від їх же частини. Ага, тобто два поверхи нижніх цього будинку, це от як поліклініка. Знову ж таки, з іншого боку фора. Ви її відвідуєте, чи у вас є фору ще поближче? Фору ми майже не ходимо. Ми трошки пройшли напроти того новобудови, там була АТБ. Ми частіше ходимо туди, коли треба щось купити, типу хліб чи там воду. Але в основному ми походимо на закупи в найближчі супермаркети великі. Фору, вона не зовсім по нашому маршруту звичайному.
дуже рідко сюди заходимо, лише коли там прогулюємося з собакою зранці, можемо відвідати. Так, хіба? А ще в цьому будинку розмістилася ветклініка, прям добудували ще приміщення додаткове до квартири. І ще зверніть увагу на цей балкон, як цинковий гроб, якщо чесно, виглядає просто жах. А це що за такий маленький будинок? А це будиночок, тут знаходяться якісь, як офісне приміщення, там продають якісь сигналізації. Я, наскільки знаю, що там є грумінг-салон, котрий майже ніколи не працює. Ми сюди не заходимо, тут невеличкий ларьочок, який також просто, скоріше все, такий продають. Такий класичний ларьок, да, в якому да. є все. Є все, там навіть дитячі там, іграшки. Так, да, і ти там ніколи нічого не купуєш. Mm-hmm. А ось це гуртожитки, їх тут два. Я так розумію, що це якісь від будівельників, там кічики. Тобто це не навчальні, так? Ні, це не навчальні, це якісь для робочих, я так розумію. Рідніше за все, можу припустити, що їх будували разом з районом, типу, щоб місцевим робочим було де. Ну так, скоріш за все, вони вже всі приватизовані і там собі живуть потихеньку. Дитячий майданчик цього гуртожитка. Ну і з балконами тут прям скрізь такі. Люди собі добудовують, приємні квадратні метри, ну, безкоштовні, які з'являються просто ні звідки. Так, ну тут між будинками великий простір, знову ж таки, засаджений деревами, такий собі лісочок. Це ось двір цих двох гуртожитків виглядає так сумно, якщо чесно. Гаражі. Ну, гаражі ми побачили фактично на самому початку відео, їх тут, як бачите, немало. І ось ця конструкція, у тебе раз вікна, мабуть, виходять. Ні, трошки далі ні. Наші вікна знаходяться. Це голубятня, я так розумію. Тут виглядає прям як якийсь замок. Так, Тут навіть якісь голуби живуть. Я не знаю, чи хтось за ними доглядає. Ну, він вийшов тільки що подивитися, що тут, що за справи. Чи доглядають за ними чи ні, але вони тут проживають. Чи вони самостійні. Можливо, колись там хтось займався. Зараз, в принципі, вже, напевно, не цікаво нікому. Немає кому. Ось сюди. Це у нас дитячий садок найближчий, який те, що біля будинку. В принципі, такий досить старенький. Ходять діти, кричать тут? Да, регулярно. Тут відвідують постійно. До речі, от якщо по тому мікрорайончику, по якому ми гуляємо, тут на весь мікрорайон досить багато садочків, я б сказав. Їх три, в принципі, але один на реконструкції, ми його, в принципі, зараз побачимо. Два діючих, два працюючих таких невеличких дитячих садочка. Є якісь вказівники на укриття, а де у вас найближче укриття, до речі? Найближче укриття – це є ось в цих двох гуртожитках. Їх, до речі, не так давно ми бачили, як там проводили до ладу. Є укриття в будинку 5В, той, що новобудова, там, де нова пошта, але зсередини, зі сторони під'їздів. Ми ні разу не були на жодному з них. Ось тут напротив також був дитячий садок, його зараз реконструювали. В принципі, це все досить довго тягнеться. Він там з 19-го. Ще не закінчили роботи. Ні, з 19-го року він щось на реконструкції. Я так розумію, що багато через ковід, через повномасштабну. До речі, ще одна голуб'ятня, вибачаюсь. Да. Така, не така вже красива і цікава, як та. Але тут їх багато досить. Ага. Ну і дитячий садочок. Звичайно, проєкт виглядає так, як зазвичай у нас уявляють комунальники, як то має бути для дітей. Все розмальоване, таке розфарбоване. Зараз, мені здається, вже проєкти роблять такі більш якісь сучасні. Ну, але тим не менш, якщо не зважати на його естетичну складову, то само по собі тут був старий, да, його просто так старий, модернізували. Також такий, я так розумію, що звичайний дитячий садочок, але його повністю перебудували, зробили там класні площадки, але от чекаємо, поки він відкриється. Тепер така дуже-дуже яскрава пляма в цьому мікрорайоні, мені здається, занадто контрастна до всього, на фоні всього, що оточує. Так, ну і от, власне, ці п'ятиповерхівки цегляні, про які ти вже говорив. Так, їх тут досить багато, вони, в принципі, по всьому мікрорайончику. Так, пропоную прямо тут зрізати і подивитися на цей на цю величезну добудову. Там у них і погреб, вон вентиляція, коротше, там, може, навіть своє укриття є.
Ну, по благоустрою все доволі стандартно. Єдине, що бачу, мешканці проти того, щоб паркувалися на зеленій зоні, тому понатягали якихось бетонних блоків. Ну, у них є хоч невеличке якесь місце для паркування, наскільки можна побачити. Так, в основному всі мешканці тут займаються самі перед під'їздами. От, якщо є якісь похилі жіночки, яким не байдуже, вони там постійно садять щось, якісь квіти, якісь кущі. Комунальників це, я так розумію, не сильно хвилює. І в цілому з комунальними службами, саме з прибиральницями, з двірниками, проблеми їх дуже небагато. На весь район їх не вистачає, вони також постійно там жаліються, що немає кому працювати. Так, щось тут дерева попиляли якісь недавно, видно. Вже, можливо, старі, типу аварійні. Да, тут дерева пиляють часто. У нас біля дому поспилювали багато там навколо дитячої площадки, які там, судячи з цього, вже заважали. Що важливо, прибирають. Головне, що прибирають. Це поспилювали, скоріш за все, ці тополі, які алергічні. Тому що їх тут над дорогами дуже багато. Цей двір вже не такий затишний, як сусідні. Тут і дитячий майданчик весь якийсь роздовбаний, і вся ця зелена зона. Короче, тут не знайшлося жіночки, який не сумно проводити дні і щось тут поратися. Але так, дуже багато цих добудованих балконів на перших поверхах, та й на верхніх теж не соромляться розширяти жилплощі. Що там за черга? Це якесь молоко привезли чи що? Скоріше за все. Фермерські. Так, да, періодично тут приїжджають. Інколи буває, що тебе в суботу або в неділю зранку будить крик якогось мужика в гучномовець про те, що картопля. Картопля. Так. Да. Це, в принципі, я думаю, що стандартно на всіх мікрорайончиках таке відбувається. Тут прямо ажіотаж такий. Да, так, там постійно черги. Це вже двір із панельних п'ятиповерхівок і дев'ятиповерхівок. Це от як на Воскресенці є будинки такі, та й багато де. Теж така типова дуже конструкція. Пташечки співають, дерева ростуть. Знову ж таки, велика зелена зона. Єдине, що не так облаштована, щоб нею могли користуватись, окрім як дивитися. Тобто жодної лавки я не бачу, якихось там. Ну, тут же ж великий, по суті, парк. Можна зробити якісь там зони для відпочинку, але нічого. Нікому ніхто не хоче займатися. В цілому немає ні у кого відповідальності. Це ЖК, який будується вже років. Точно 10. Він зараз заморожене будівництво, його декілька разів щось там призупиняли, потім знову відновлювали. От наразі у них, я наскільки розумію, там 4 будинки. Має, чи там 3, вони один такий з двох складається. Наскільки я знаю, що цей повністю вже готовий, його просто не можуть ввести в експлуатацію, тому що немає ніяких документів. Там чи компанія закрилася. Можливо, це теж Войцеховського чи щось. Житлоінвестбуд.УКБ. Так, да, це їх. І воно вже досить довго продовжується, це будівництво. І не зрозуміло, чи воно взагалі закінчиться коли-небудь. Ну, скоріш за все, будуть, можливо, хтось викупить права на добудування і зробить, тому що там. А що там раніше було? Просто пустир. Там далі є невели... якщо прямо дивитися, там далі Ашан знаходиться, і є така велика зелена зона, на якій ми. Раніше ходили плюс-мінус регулярно влітку, робили шашлики, тому що вона... Це ти про парк чи про там щось? Там не парк, там просто над дорогою є така досить широка смуга. Мабуть, така сама і тут була, так? От плюс-мінус, так. Як... Да. Тут, напевно, щось подібне було. Так, тут місцеві знайшли такі невеличкі діляночку, де можна створити такий гаражний кооперативчик, і створили його. Ну, хто бачить котика? Так, це школа. Це школа у нас, да. Це найближча школа, яка знаходиться, якщо дивитися по цьому самому мікрорайону. Була ще там через дорогу, є недалеко, але от територіально найближча буде ось ця. Модернізована, так. Невеличку реконструкцію її проводили, утеплили, поміняли вікна.
Так, і дуже класна, велика така зелена територія навколо. Знову ж таки, багато дерев, такий просто парк, де і діти можуть бавитися. І школа, в принципі, така відкрита територія. У вас є собака? Є собака, постійно гуляємо, там, в основному або біля будинку десь, коли треба швиденько, погана погода. Якщо погода гарна, час дозволяє, то в основному ходимо в парк «Юність». Парків, в принципі, тут поблизу немало. Той самий Потапова, «Юність» і через дорогу ще є «Інтернаціональний». Там теж великий досить парк за торгівельним центром «Квадрат». Так, я побачив на мапі, що тут є такий пам'ятник «Вічна слава героям». Цікаво, яким героям і коли його було встановлено. Чесно, я без поняття, не знаю. Але, в принципі, це класна версія, коли ось без всяких там уточнень і кожен сам для себе прийме рішення, хто. Ну, ти так розумієш, що це встановила школа, безпосередня школа. Не можу тебе не спитати, як людину, яка прожила все життя на Борщагівці, мабуть, в 90-х ти вже жив тут. Як тут були якісь у тебе історії? Ні, не можу таким нічим ні похвастатися, ні розказати. Насправді, я для себе... Коли... А у друзів? У друзів? Тут бувають всякі ситуації. Але мені життя, я коли жив, так як жив по Борщагівці, я коли проживав в тій частині, де там у батьків, угу, на початку, мені здавалося, що все, що знаходиться далі швидкісного трамвая, там по ту небезпечно. Сторону, там просто гетто. Да. Ми переїхали сюди. Я розумію, що в принципі тут досить приємні райони. Для себе, в принципі, я людина не в принципі з дружиною. Ми не з тих, хто любить там гуляти по ночам по вулиці, а в день в основному все хорошо. Тим більше зараз комендантська година, немає і сенсу виходити на вулиці, тому більш-менш спокійно. Якийсь дуже нетиповий будинок. Щось знаєш про нього? Ні, це... Теж якась чи то гостинка, чи щось таке. Схоже на гостинку. Тут, гостинок багато, але якась така трошки нестандартна з цими виносами. Тут у людей іграшки гарні. Можу не звернути увагу на це, пройти повз, подивіться, яку красу тут зробили. Поклали свої брудні старі іграшки непотрібні, і одразу стало так лампово і по-домашньому. Тут два таких будинки однакових. А хто знає, напишіть, бо це якби наша гіпотеза, що це якась гостинка. Тобто якісь такі, не знаю, це шахти такі, чи там ліфтові і сходинкові. Це, скоріш за все, сходинкові. Ну, так. Я в подібних будинках, здається, був. Вони, це сходинкові клітини, а там просто дуже велика має бути кількість квартир невеликих. Ще тут зберіглися стародавні ракети. Так, да, красиві радянські витвори мистецтва дитяче, для дітей, точніше. І в переміжку вже з більш оновленими якимись, воно так досить гармонійно виглядає. Тут ще одна будівля побудована, очевидно, пізніше 60-х, 70-х, теж, мабуть, якісь 2000-ні роки. Теж цивільний будинок, там далі трошки ще ось третій дитячий садок, який на мікрорайоні. По факту другий працюючий, але третій по кількості, теж досить такий старенький. В принципі, у дітей є куди тут прилаштувати. Що по наркоманам? Ходять, закладки шукають? Шукають, звісно. Куди без них? Тут неподалік, там через дорогу є ця державна аптека, яка працює по програмі їх заміщення. Там приходиш, там Укрпошта якраз знаходиться поруч. І коли тобі треба на ту Укрпошту, тебе поруч стоїть постійно така величезна черга людей 20, ого, які чекають своїх там, чи таблетки, чи ліки, що вони там отримують. Але їх багато. Ну, як я вже казав, що на щастя ніяких ні прецедентів, ні нічого не було. Ми там стараємося жити максимально мирно і нещастя нічого. Ви нікого не чіпаєте, і вас ніхто не чіпає. В принципі. Так, подивіться на цю красу. Я ще здалеку побачив це цю голуб'ятню в австрійському стилі, в стилі архітектурному фахверк. От, шкода, що це
ілюзія, опис. Це не справжнє дерево, так. І хтось тут прям ось такі виставив описи, які можуть бути голуби, золотий фазан, не знаю, чи він тут. Я так розумію, що це хтось раніше займався, вони тут проживали, можливо, навіть зараз проживають, просто погода бач, трошки. На замочку, тобто да, хтось, трошки. Мені здається, опікується цим місцем як своїм. Такий міні-зоопарк собі влаштували. Я, до речі, жодного разу не бачив, щоб ось цими голуб'ятнями займалися жінки. Зазвичай це чоловіки чомусь. В основному, да. Так. Наскільки я бачив. От, жіночки озеленюють будинки, а чоловіки йдуть голубів розводить. Відгодовують. Тут такий невеличкий якийсь генделик. Ага. Не знаю, як це по-іншому назвати. Кофішоп, написано. Кофішоп, ну так. Джуліас Кофішоп. Ну, раніше тут були і наливайки всякі. Це, в принципі, я думаю, що до спальних районів не є щось незвичайне, вони скрізь є. Угу. Такі невеличкі магазинчики. Кульки надувні, тут все для свята, фотозони, ремонт взуття. Ось там. Так. Саме цікаве, що тут оці орендарі, магазинчики, вони міняються там з певною періодичністю. Mm-hmm. Якісь довше затримуються, якісь не довше. Тут раніше був великий, ну, відносно великий магазин іграшок, дуже довго був. Зараз, я так розумію, що все-таки він не витримав, закрився, зараз робили якийсь міні-маркет. При тому, що це міні-маркет відкрився не так давно відносно. Роки, можливо, два назад. А ще, до речі, тут знаходиться ось таке кафе, але чомусь, мені здається, воно вже теж закрилося. Воно не працює. При тому, а що... чому? От буквально, коли ми знімали відео про цей мікрорайон, ми в кінці пішли пити туди каву. Я, до речі, кава була не дуже смачна, але антураж такий, стилі Гаррі Поттера, все там зроблено. А ми туди так і не змогли дійти. Ми її побачили в минулому році влітку, коли вони тільки готували, щось туди якраз заносили. Ми прогулювалися з собакою тут якраз так випадково. Ми майже просто в цій частині району не гуляємо, ми трошки в іншу сторону ходимо, тому ми її випадково побачили, такі, о, клас, треба сходити. Коли я знову про неї згадав, це було вже там місяць назад, я проходив повз, і вона вже от мала такий вигляд, вона закрита, судячи з цього. Заходив там в інстаграм, їх у них є на мапі відмічені. В інстаграмі останні пости там щось от в січні або в лютому були, тобто, скоріш за все, вони якраз десь місяць, як і перестали не зацінили працювати. На Борщагівці Гаррі Поттер стайл. Але проблема ще в тому, що в основному в кав'ярні хто ходять? Або мами з візочками, там похилі люди, а воно знаходиться на такій, на трошки підвищенні, і ну, інклюзивності у нас взагалі не передбачено ніякої. Ну тут добре, що в принципі пласка місцевість, це не як в центрі, десь на пагорбах, де о, дивись, оце картина. Якась пташечка скубе панду, яка тут висить мирно і нікого не чіпає. Із пляшок всякі тут прям, да, прикраси. І приймальна комісія Вікторії Бурдукови. Це от у неї тут прям перед приймальною комісією таку красу наробили. Прям це напишіть. Ціла виставка. Та, пальми, котики, песик там в будці. Напишіть, чи подобається вам такий стиль. Тут сусідній під'їзд теж подумав, що чим ми гірші. Змагаються, у нас теж напевно. Є іграшка, і вони навіть її запакували в пакет, щоб вона не намокла. І продовжувала себе радувати. А тут подивіться, який балкон. Це просто якийсь, я не знаю, підібрати слово як. Да, ну, всі шукають собі щасливі квадратні метри, які можна... Та десь. Там ці метри завалені просто мотлохом якимось. Так, да, ти зазвичай так проходиш повз ці балкони величезні, а дивишся, а там в принципі нічого дивись, нема. От на це... сучасні сміттєві контейнери. До речі, перший раз сам бачу його. Ну, бачиш? Не зустрічав поки такі, але я так розумію, що він один єдиний, напевно, на весь мікрорайон буде. Експериментальний, можливо. Напевно, це має бути якась спеціальна машина. Ну так, так. І вона буде спеціально їхати саме сюди. В один будинок, щоб забрати контейнера. Один там пакет сміття. Mm-hmm. Ну, до речі, в плані от комунальних служб тут проблем таких колапсів сміттєвих я не помічав.
У нас біля будинку вивозять сміття прям регулярно. Такої там ситуації, як буває десь в яких місцях, коли там ти приходиш після вихідних, у тебе стоїть смітник, і ще два смітники поруч лежать, грубо кажучи. Такого не буває, на щастя. Як у всіх будинках уже позаварювали давно всі сміттєводи, і всі виносять на вулицю, все окей, все чисто. Єдине, що ворони і бомжі періодично дістаються назовні. Тут таке буває трошки, смітять. А так, проблем з цим немає. Більш-менш чисто. Окупований двір автомобілістами, вони тут взагалі не соромляться, паркуються прямо на дитячому майданчику, на зеленій зоні. Тут взагалі ніхто їм нічого не може зробити. А це ще один дитячий садочок, вже третій, так? Ну так, це от третій, ми його з іншої сторони обходили. Це ось третій, він теж вже там, в порівнянні з тим, який поруч з нашим будинком, він вже трошки оздоблений, от, судячи з усього, утеплювали. Тому що якщо там просто кирпич голий майже, то тут уже видно, що проводили якісь утеплення, міняли вікна. Більш такий осучаснений, там трошки старіший. Можливо, і до нього після тої краси колись дійде, дійде рука. Перший двір, в якому я побачив лежачий поліцейський, взагалі заблокований цей транзитний проїзд, щоб ніхто тут не гасав. Да, лежачих поліцейських них вистачає. По суті, великий мікрорайон, скрізь тротуарів немає окремих, це ж дороги, це і для автомобілів, ну, і так, для пішоходів. Інколи знаходяться не дуже приємні люди, які постійно кудись поспішають, біля двору там починають розганятися, тобі сигналять спину, особливо коли ти там йдеш з собакою, це не дуже приємно. Ну, і доходило до ситуації, що там і збивали собак в дворах, теж хтось там і чи швидко їхав, чи якось там не розрахував, не побачив, але все одно. Лежачі, я думаю, що лежачі поліцейські трошки би цю ситуацію покращили. Вони є тільки при в'їзді в двори, там біля нашого будинку декілька штук, але в принципі там, окрім лежачих поліцейських, там ще величезні ями, які в принципі з цією задачею справляються не гірше. Ну, але так в цілому по ямам так особливо не кидаються в очі. Є де-не-де, але в цілому більш-менш нормальне покриття. Зараз ну зараз так, може й буде, але буває так, що прям тотально все погано. Чим глибше в двори, тим менше машин, тим менше цих ям. Найбільші ями – це в основному на в'їздах і на якихось таких от найбільш роз'їжджених частинах вулиці. Ось тут ми, в принципі, тут біля в'їзду в двори заходимося. Оце зараз величезний будинок панельний, який там на 13 під'їздів, чи, чесно кажучи, навіть не знаю, не рахував. Він займає, по факту, весь край мікрорайончика. Величезний, довгий. У нас тут проживають знайомі, і з цікавого, що у них, наскільки я знаю, що у них там скрізь майже джек, а в їх під'їзді ОСББ зробили. І теж вони, якби, з однієї сторони, вроді, і гарно, а з іншої сторони, у них проблеми постійно було, що там ОСББ не хотіли пускати провайдера якогось інтернету, там, з якимись домовилися, ну і подібні такі ситуації не самі приємні, що ОСББ починає там вставляти в палки в колеса. Але в цілому по будинку тут скрізь джек, от крім одного під'їзду, який знаходиться, причому, по центру цього будинку. Знов тут буде парк генерала Потапова, а тебе маркет, ви його якраз вже там бачили в минулому випуску. Я дивився, що там багато хто писав, просили сказати, тут було раніше кафе, Оленка називалося, дитяче кафе, яке поступово потім перетворилося в дорослий генделик, після чого взагалі закрилося. Я пам'ятаю, що в далекому дитинстві, десь там на початку 2000-х років, ми там з мамою ходили на найближчий риночок на Дніпро, і ми там періодично заходили, могли морозиво поїсти якогось. Ну, але потім воно все більше-більше перетворювалося в заклад для дорослих. І в кінці-кінці потім перетворилося у тебе, так? А потім, так, да, перетворилося, в принципі, вже щось більш актуальне для людей на сьогоднішній день. Тут у нас зараз через дорогу, це вже не швидкісний трамвай, це, в принципі, тут перший трамвай проходить, перший-другий, він їде в сторону Южної Борщагівки, вже туди, в кінцеву. Через дорогу парк знаходиться, це якраз парк «Юність». Ми, в основному, якраз там і гуляємо з цієї сторони. Дуже гарний, ухожений, багато лавочок, багато, в принципі, місця.
Там постійно діти, тварини. І що саме цікаве, ну, це моя така, в принципі, помітив, що тут два парки, один напроти одного, ось парк Юність, і через дорогу, через проспект Леся Курбаса є парк, який називається Інтернаціональний. Казалось би, їх розділяє дорога, але от візуально два парки зовсім різні. Цей постійно зелений, світлий, все чисто, там майже ніхто не пиячить на лавках, ну, там великих таких компаній нема. Всі просто приходять погуляти з дітьми, погуляти з тваринами. Переходиш туди, особливо ввечері, ситуація зовсім інша. Там освітлюється майже, там він трошки більше, освітлюється тільки центральна алейка. Скрізь темно, постійно якісь шумні компанії, стоять, особливо влітку, там розливне пиво, можливо, щось міцніше, не знаю, не ходимо майже. Але є, да, от постійно там якісь посиденьки. Тут такого, як на щастя, немає. Тому ми більше, нам подобається саме цей парк, ми в основному в ньому і гуляємо. Там бачимо і дитячі майданчики, і церква, якісь спортивні, мабуть, теж є. Да, там і спортивна є площадка, така досить сучасна, без тренажерів, але там турніки всякі, брусі і подібні речі, все є. Із такого тут лише кав'ярня, і от влітку зараз, і зараз вже сезон пішов, надувний там палац стоїть для дітей, машинки, які тут просто влітку заповняють весь парк, електричні з дітьми. І в цілому це така всі розваги, які відбуваються тут. Цікаво, що тут вздовж цього широкого тротуару, який, ну, навіть не запаркований ніким, є ще такий туристичний шлях, така стежечка, трейл. Це для тих, хто йде з собакою. Ага. Тут йдуть просто люди і велосипеди. Там, якщо з собакою, ти йдеш з тією стороною, щоб була на травці, щоб було приємніше. Бачите, до речі, дерево зламалось саме собою, і поки що ніхто не прибрав. А якщо ви кудись їдете, то це найближча станція, так, ваша? Да, ось по факту 3 хвилинки пройтися до трамвайчику, станція Гната Юри. І що зручно тут саме, те, що зі сторони, якщо ми дивимося, зі сторони вокзалу ж трамвай їде, ти коли їдеш додому, тобі підходить будь-який трамвай, тому що вони якраз тут роз'їжджаються в різні сторони, третій йде трошки далі, там, в сторону Апреля, перший йде на Южну Борщаківку, і відповідно ти сідаєш на будь-який і спокійно собі доїжджаєш, тебе трошки більше вибору. Ну, плюс маршруток теж немало, там в сторону і Академмістечка, і Святошино, в цілому по транспорту. Ну, а коли в центр їдеш, то хіба тут вони не сходяться знову, і ті трамваї? Так, да, те ж саме. Тобто ти сідаєш тут, в ту сторону також на будь-який. Тут дерево виросло з каналізації. Воно тут росте, я наскільки пам'ятаю, вже років 5 точно, ми коли ходили. Ми там активно ходити по району почали останні тільки трошки більше 2 років, коли завели собаку. І до цього ми там мінімальні були прогулянки. Зараз ми так уже більше трошки хоча б орієнтуємося в деяких частинах мікрорайончику, по дворам, коли тобі приходиться ходити. Тому так, да, це дерево, воно там постійно було, в принципі, наскільки пам'ятаю. І нікуди воно не дівалося. Такі невеличкі магазинчики. Тут, схоже, були якісь мафи колись, їх зачистили. Які магазинчики? Оце? Оце, так, да, тут продуктові магазинчики. Це ж якісь. Теж просто якась хаотична, да, добудована конструкція. Да, частково, так, частково добудована, вони, хоча вони симетричні, не знаю. Ну, так, трошки. Із приємного тут знаходиться відділення планемеки. Це що таке? Треба. Це ті, що зроблять там, роблять КТ, 3D-знімки, там щелепи подібного. Ага. Було досить приємне відкриття, що вони тут знаходяться, коли там потрібно було зуби робити. Є куди звернутися поблизу, не треба їхати там вдалекі. Угу. Ну, так. Такі комунікації. Так, а це підлітковий клуб «Сучасниця». Цікаво. Ось одні з небагатьох сходинок, які ми зустріли в цьому мікрорайоні. Це якраз та частина, яка така трошки йде на спуск. І тут біля оцих будинків, тут їх 3 чи 4 будинка, і між ними є от якраз сходи, щоб піднятися трошки. В принципі, вся інша частина, вона плюс-мінус рівна. Але, знову ж таки, цими сходинками не обов'язково користуватися. Якщо є якась там критична або нагальна потреба, їх можна, в принципі, обійти. Заїхати з цього боку, да, так? Сходи лише з однієї сторони. Це такий більш скорочений шлях. Якщо ви хочете якихось
розваг, типу ТРЦ, там кінотеатр, то куди ви їдете? Ну, стосовно кінотеатра, тут є поруч Лейпциг, угу. Він знаходиться тут на риночку Калібр. Він працює, так? Він працює, це, в принципі, він ще там досить старий, він ще майже радянський. Його колись давно, ще в 2000-х роках, реконструювали, перероблювали, але... Ну, це от коли тобі, в принципі, просто хочеться сходити на фільм, але... Не хочеться дуже, далеко їхати. Але так, да, не дуже важлива якість самого перегляду. Якщо щось цікаве, то, в принципі, із такого найближчого або можна не індустріальний там той самий «Космополіт», або «Лавіна», наприклад. Тут, ну, враховуючи те, що ми без автомобіля, угу. Тут проходить... Безкоштовний транспорт до тої ж самої Лавіни, пряма маршрутка, mm-hmm. яка їздить щодня, кожної години. І, в принципі, досить зручно. Я певний час працював там, тому туди добиратися досить недовго. Особливо, якщо на прямому транспорті, буквально 20 хвилин. Це, в принципі, з такого найближчого великого торгівельного центру. Сорі, благоустрій від місцевих мешканців. Хтось таки купив палети чи дістав і зробили собі такі місця, де можна посидіти, поспілкуватись. Бувають ситуації, що люди там могли виходити прямо під будинками, десь шашлики жарити зі своїми мангалами. Якщо не помиляюсь, там якраз мангал стоїть. О, а я насправді позитивно ставлюсь до такої історії. У нас біля будинку теж є мангал, там така досить класна зона, ми зараз, можливо, її якраз десь пройдемо. Він там дуже все гарно зроблено, але єдине, що для нас, як людей, які там не бачили, як воно будувалося і хто це робив, для нас постійно загадкою, як ним користуватися в плані того, там, чи є якась черга, чи треба у когось запитувати. Ми пару разів користували. У вас є якийсь чат, може, вашого будинку? Ні. Ну, який чат? В Вайбері? Навряд. Не знаю. Можливо, нас туди просто ніхто не запрошував. Ага. Да. І ми пару разів користувалися, буквально там зранку так, там, могли вибігти в вихідний день в 12 годині, швиденько за годинку собі пожарили, додому забігли, там, поперебирали за собою і все. В цілому це класно. Це круто, коли в тебе є поруч, але я, чесно, не розумію таких, коли це прям притул до будинків, тому що воно ж все одно має запах да. і дуже багато. Ну, насправді, я не знаю, от я живу в комплексі, де у нас багато мангалів. Сказати, що це прям якась проблема, навпаки, коли ти повертаєшся додому і відчуваєш цей запах приємний шашличка. Так навпаки, це катування просто. Це ж може бути катуванням. От. А вдома, то не так часто у нас там всі вікна відкриті, щоб... Ну, коротше, якось я не відчуваю проблеми від цього. У нас просто... Кондиціонера немає, тому вікна, особливо влітку, постійно відчинені. Тоді, у нас теж немає, хтось... теж відкриті вікна і якось, я ж кажу. Так, отже, вияснив я, що дійсно в всіх цих будинках ця нижня частина, це така була, хіба що її тут ще оздобили ось цеглою. Ну, а верхній балкон, то вже, мабуть, хтось собі скористався можливістю і добудував. От, розширив площу. Тут якраз ми... До того, як переїхали, проживали от в цьому будинку, в правому, для мене єдине з цим будинком, найбільшою загадкою, що вони хоч і 16-поверхові, але з газом. Так, є такі будинки, їх це... немало. Насправді по Києву. Ну, от сучасні вже, я так розумію, що там вже ну, так, є але обмеження. Ті часи був такий досвід і будували із газом. От, а це теж типу спортивне поле, але... Да, просто така сітка натягнута тут. Інколи діти щось м'ячем бігають, але воно там вже ну, все побито. Ну, місце доволі зручне, таке в заглибленні, від вітру сховане ніби, і м'яч далеко не полетить. Ну, але стан, бачите, такий. А ще ось в цьому будинку ось ці частинки відкриті. Тут хтось забарикадував. Це не тільки в цьому будинку, це і ага, в і тому там. Будинку так само. Тут знаходяться в основному якихось місцевих сантехніків, там ЖЕКовських, типу як каморки. У них там робоче місце, скажімо так. Щоб виділяють. Вирішили, що да, щоб місце це не пропадало. При тому, що тут дуже... цікаве рішення. Вони, в принципі, да, такі місце зручне. Взяли просто вагоночкою, пообшивали. Ну, я вже бачив багато різних. Я бачив, як люди паркуються в цих місцях. Бачив, як там облаштовували комерційну зону, магазинчик чи кафешку. Клас. Ну, от ще ну, от один у нас тільки варіант. Просто каморочки такі невеличкі і все. Такого більше нічого нема.
От ми, власне, і повертаємося до вашого затишного двору. Так, да, от як я казав, що у нас там мангальна зона теж. Ну така більш облаштована, не просто. Це там, де діти катаються, там, де зараз машина запаркована в ній. Да, от плюс-мінус, тут такий невеличкий паркувальний майданчик облаштували, я так розумію собі. Да, і машина прямо в мангал заїхала, чому ж ні. Ну, в принципі, коли ми жарили, там нікого, смажили, там нікого не було, на щастя. О, тут все дуже так концентровано. Майданчик, мангал, зона, і це якийсь сарайчик. Да, тут раніше була якась будочка ремонт взуття, щось, але так воно все позакривалося. Буквально тут в минулому році пофарбували. Тепер воно гарне біле. Це, я так розумію, котельня. Трошки якась облагородили просто зовні. Ну, ось хтось собі зону для відпочинку килим виставив. І можна так культурно відпочивати. Зрозуміло. Отже, сьогодні ми дослідили з вами 7-й мікрорайон Микільської Борщагівки. Більшість будинків тут побудовані в 68-му році, потім ще є будинки 70-х років, 71-й, 3-й, 4-й і одна новобудова 2003-го року. Щодо цін, то ми вже подивились ось цей будинок, тут $1000 за метр виходить. Подивимося і інші. $952 за метр. Це ось такий цегляно-панельний будинок, я б сказав, тому що насправді із цієї цегли зроблені спочатку такі панелі і потім з'єднані одна з одною. Але ремонт тут, бачите, теж поганенький. $1200, ремонт, я б сказав, не краще, а ціна вища, не знаю чому. $1212, окей, тут вже освіжили трошки ремонт, навіть балкон не засклений, що на мій погляд плюс. $1300 за метр коштує ось така квартира з меблюванням. Ну, поки що якогось навіть нормального ремонту ми не побачили, жодного. $1224, теж стандартний такий ремонт. Давайте подивимося ось ці хрущовки, 1167, ну бачите, менше 1000-1100, взагалі ніхто не хоче ціну скидати, тут взагалі не зрозуміло, що таке, це якесь неправильне оголошення. 940, ну от фактично два варіанти ми знайшли, $940-$950 за метр квадратний. Ну і новобудова, очевидно, тут буде все значно дорожче. $1400-$1700-$1900 за метр квадратний. Тож ось такі ціни, в середньому $1200 за метр. А з дитячими садочками тут все доволі непогано. Ось в одному садочку є 5 вільних місць, а в іншому взагалі 39. Це для Києва багато. Доїхати звідси до центру міста в ранкову годину пік на автомобілі можна за час від 22 хвилин до 50 хвилин. Бачите, є певні місця з заторами, але якщо користуватись громадським транспортом, то нам, очевидно, пропонується варіант сісти на маршрутку. Ні, це не очевидний варіант, насправді. Є й такий варіант маршрутка, і потім метро сконтрактовує, але я б все ж таки радив трамвай. Спочатку трамвай, пересадка на Червону гілку і вже до Хрещатика. Таким чином, десь 49 хвилин займе ваша дорога. Але це гарантовано без заторів. Окей, підсумовуючи, враховуючи те, що ви переїжджаєте фактично з сусіднього будинку в сусідній, то жити вам тут подобається, так? Да, насправді подобається. Я ж кажу, що район досить приємний, інфраструктури достатньо для спокійного життя, якщо тобі там не сильно потрібні якісь розваги. Єдиною проблемою, що такі є, дійсно, немає ніяких там закладів більш-менш адекватних, тому що тут найближче це, можливо, якийсь портер-паб, який не дуже хочеться ходити. Ну, прямо в вашому мікрорайоні, здається, ми жодного не бачили, крім тут, кав'ярні. Тут нічого, да, тут пару буквально кав'ярні, то ми так в дворах тут мало. Тут в основному воно все якось поближче до парків знаходиться. Там є декілька невеличких магазинчиків таких біля дому, ми там водичку ходимо, набираємо. В принципі, такого нічого. Але, знову ж таки, через дорогу в тебе там цивілізація майже є і Сільпо великий, і Велмарт великий, і там той же квадрат, там, де якісь є мінімальні магазини із одягом, із чимось, якщо сильно потрібно. І риночок невеличкий є. Тобто все є поблизу, в принципі, для того, щоб комфортно можна було жити. Плюс великі супермаркети, типу Ашана чи
Ну, Ашан, в принципі, тут є, от як ми йшли, він невеличкий буде. Є недалеко ще на електронмаші, там, в сторону кільцевої дороги. Там більше Ашан уже знаходиться, тому туди досить швидко можна доїхати. Так, все поблизу, все є, все чудово. Нам подобається, але не без проблем. Нюанси є. Так, звісно. Mm-hmm. Ну що, не така вже і страшна ця Борщагівка, погодьтесь. Ніхто нас тут не покусав, не побив, не обікрав. Доволі зелений райончик. Так, звичайно, двори ну, в такому стані не дуже. В першу чергу благоустрій погіршують автомобілісти, які не цінують простір, в якому вони живуть, і чхали на всіх, тобто запарковують зелені зони, майданчики і так далі. Хтось недавно писав коментар, що от погані проєктувальники раніше не передбачили, що от буде багато автомобілів і тому не побудували парковки, а треба зробити так, щоб їх було завжди достатньо біля кожного будинку. Я кажу, окей, і що це буде? Київ – місто для автомобілів? Ви думаєте, що кількість парковок вирішить якусь проблему? Вона її тільки збільшить, тому що, побачивши велику кількість парковок, кожен, от, наприклад, Микола сам же сказав, що ми думали про автомобілі, але де його паркувати, тому, типа, поки що не на часі. А була б парковка, він би купив би автомобіль. І не тільки він, багато хто би купив. А із-за того, ви думаєте, дороги стануть ширшими? Чи розв'язки стануть якимись більш пропускоспроможними? Тому чим більше автомобілів, тим більше буде проблем в місті. Проблеми міста Київ і інших міст може вирішити тільки класний, сучасний, швидкий, прогнозований громадський транспорт, а не парковки, розв'язки і розширені автошляхи. Ну, це такий ліричний відступ. Щодо райончику, ну, бачите, дійсно, тут конкретно в цьому мікрорайоні, де ми погуляли, особливо то і немає якоїсь інфраструктури, так, пару кафешок, пару магазинчиків, амбулаторія медична. От що є, то це голуб'ятні. Ну, ви знаєте, я не дуже люблю голубів, але умови на Борщагівці їм створили непогані. От, є парки. От цей парк, по якому я зараз прогулююсь, доволі приємний, в класному стані, з класними доріжками. Ну, тут дійсно приємно прогулюватися. Тому жити можна, враховуючи те, що тут є класний швидкий трамвай, на якому можна доїхати куди потрібно, або хоча б до станції метро і вже далі їхати куди потрібно. Тож сьогодні ми з вами закрили ще одну частинку Микільської Борщагівки. Якщо проживаєте в якомусь іншому мікрорайоні, то напишіть мені, якщо хочете скласти компанію, прогулятися по моєму маршруті. Не пишіть, що це Микола обрав такий маршрут, показати щось дуже нецікаве і некрасиве. Ні, маршрути обираю я, тому що мене цікавить не просто щось класне, а мене цікавить реальне життя, от як воно є, як виглядають будинки, як двори, те, де ми живемо. Тому пишіть, якщо не боїтесь, а я вам скажу, боятись нема чого. Можете заповнити форму в описі під відео. Також нагадую, що у мене є Patreon, є Buy Me Coffee. Якщо ви любите мій контент, любите те, що я роблю, то підтримуйте, будь ласка. Ця допомога, вона дуже важлива і відчутна для мене. А якщо не можете, то тоді хоча б натисніть вподобаєчку. А якщо не подобається, ну, то тоді я не знаю, для чого ви дивитесь це відео. От. Пишіть свої враження про Борщагівку, що б ви тут зробили для того, щоб покращити життя в цьому районі. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь, але тільки до наступного відео. Тож, не перемикайтесь, побачимося скоро. Бувайте!